Прошу вітати у нашій студії гурт «Маклухо Макла», ініціатор колективу Андрій Селецький, а також по сумісництву актор театру імені Леся Курбаса. Привіт. Привіт. Розповідай, хто в твоєму колективі, знайом мене. Юрко, Роман, Олесь, Ярослав, ми разом в театрі працюємо, і Сашко. Він дуже також приємно. Актор. Привіт, Ярослав привіт. І Сашко, вони також актори, так що. Хочу нагадати, ми працюємо в прямому ефірі. Телефони нашої студії 298-7191. Приєднуйтесь до нашої розмови. Вже з понеділка маю для вас дуже багато подарунків. Найперше, 29 жовтня відбудеться битва талантів. Маю 4 квиточки. Хто першим дотелефонується, подарую як мінімум спочатку 2. Також маю абонемент у фітнес-клуб Юніті і, звично, 2 диски молодого етногурту «Черрі Бенд» і гурту «Провайдер». Приєднуйтесь до нашої розмови. Насправді, Маклухо Маклай в нашій студії вперше, тому хочу спочатку довідатись про вашу історію створення. Розкажи. Історія створення така досить довга, якщо, ну, по моїй лінії, якщо йти. Це насправді почалося ще давно, не знаю, чи існує такий гурт, як «Ground Folk». Там Сергій Тимошенко всім заправляє, якщо він ще є. Цей гурт. І я там познайомився з одним таким хлопакою Ростиком. І це була, можна сказати, перша людина, з якої я взагалі почав співати. Отак от вживу, просто без інструментів. Якось ми з ним так почали співати, трошки якось ніби воно проіснувало. Потім розійшлися якось. Ну, ми з ним досі друзі, все нормально, якби. Потім співав з Денисом також вдвох. Тобто колеги були, так? Так. Ну, з Денисом це ми в театрі разом працюємо досі. Ну і зрештою, будь-який актор мусить співати. Це основа професії, зрештою. Так, так, так. А далі як розвивалися події? Як набралося стільки учасників? Потім десь нас набралося. От був Юрко, був от. З Гордієм. А можливо, давайте так тезисно, от звідси, з ліва направо. От хто як прийшов до колективу? Буквально так, по декілька слів. Ну, я побачив хлопців на балконі, каже, що ви там разом робите? Каже, там зібралися співатися. На балконі театру Курбаса. Каже, о, може з вами, кажу. А хто це? Як же ж звати? Гордій, Коваль? Коваль. Ну, їхній гурт. Коваль Олег. Йорий Клоц, я думаю, знаєте. А це ж от дуже кльово з хлопцями співали. Ну, але. Вони, ясно. Тобто приходив повз балкон, почув, гарно співають, і я приєднаюсь, так? Не спів, вони вийшли там подихати. Ага. В той момент я проходив. Добре, ви як прийшли? Моя історія була пов'язана спочатку з іншим колективом. Ми з Олесем Каліновським спочатку співали пісень, які започаткував групу Олесь, і він більше розкаже про цю групу, але це був такий трошки інший напрямок. Це були такі пісні, які називаються «Шанти». І ми довший час співали окремо від Андрія свої пісні, а потім так сталося, що життя нас звело разом, і ми об'єднали наші зусилля, і такий вийшов мікс. З вами зрозуміло? Ви? Ну, в мене історія дуже така цікава. Я просто їхав на велосипеді містом у Львові по Галицькій вулиці, і чув, як двоє хлопців дуже класно співають. Такий автентичний спів. Це, напевно, ми з Ярославом стояли. В озерах стояли, так. Я щось приїжджав. Ну, а я перед тим захоплювався цим. Також якось був такий період, що мене зачепило. Я почав співати, там з другом ми співали. Трохи, ну, чисто для себе, просто так любительські. І тут я підійшов до хлопців, питаю, ну, може, ви десь займаєтеся щось там? Це можна піти, повчитись, поспівати? Андрій каже, ну, заспіваю щось там. Я там вже заспівав, там, не так. Це був такий міні-кастинг. Я такий, беремо. Ну, нормально, ну, приходь. Ну, і от прийшов, ну, вже рік разом. Ви були ініціатором власного колективу, так? Ні, не був я, то товариство чорноморців «Курінь пластовий». От, і так склалося, що польські колективи привезли сюди фестиваль мариністської культури, співали, і вони попросили, щоб з нашого боку теж хтось представив українські пісні такого роду, так би, ті шанти. Ну, нас, і ми зараз так би в пошуках цих автентичних речей на Дніпропетровщині, на Східній Україні, там, де ближче до води, до моря. Тому що пісень українських, де згадується і човен, і річка, є досить багато. А шанти – це специфічний напрямок. Це виконували, співали моряки, виконуючи якісь команди і роботу на кораблях, щоб легше працювалося, і в ритм. От, відповідно, звичайно ж, там
і під ритми, і пісні про дівчат, і про домівку, от таким чином. На жаль, цей колектив зараз, ми так би розійшлися, нема вже його. Але без щастя ми зараз так, ми залишилися з Романом з першого, а зустрілися теж на вулиці, вже Андрій з Юрком співали, ми зналися з Юрком раніше, стали троє заспівали і так. Ну, вони стали вдвох заспівали щось таке, я пам'ятаю, що я взагалі перший раз почую, тільки стоять з боку і слуга. Ну добре, ну нехай спробують, спробуємо, як це буде. Так, з вами все зрозуміло, колігували. Так, я прийшов в театр і також почув, як Андрій співає з Денисом. І мені так зацікавило мене, я кажу, я хочу також спробувати. І Селецький, як завжди, каже, а ну заспівай щось. Це був такий його кастинг. Я щось заспівав і потім і так далі ніби почало по накату. Потім Селецький познайомив мене з іншими учасниками, тобто з Олесем, з Романом, з Юрком. От. І вже якби так почали збиратися, репетирувати разом. Ну терпимо один одного тут. У мене схожа історія, як у Юрка, тільки я вже з хлопцями був знайомий, от, я вже знав, що є такий гурт. Ну і просто запитав спершу окремо від Андрія у Ярослава, чи варто пробуватись, ну, який там доступ, відкритий чи ні. Ярослав сказав, добре, ну так само ти, кастинг. На вулиці біля театру перед дверима. Супер, просто клас. Ну насправді найкраща презентація це є спів, що подаруєте в якості такого презенту. То вже вартує, напевно, тоді всіма хлопаками раз ми так, ну, та, звичайно. Про всіх почали говорити. Як буде називатися пісенька? Давайте «Чия то хата з краю» заспіваю. Ой, чия ж то хата з краю, що я її не знаю. Ой, чи не тої чорнявої, що я її кохаю, чи не тої чорнявої, що спалю, або я її розвалю, ой, або я ті чорні брови на бумазі змалюю, або я ті чорні малював би ми чорні брови, та й бумаги не маю. Ой, пішов би я до дівчини, та й дороги не знаю. Пішов би чини, та й дороги не знаю. Попрошу я й товариша, нехай мене проведе. Не скажу я й товариш.
Аришу, що мене дівчина жде. Ой, якщо серце вірно любить, до милої заведе, якщо серце вірно за таку гарну пісню, за таку автентику. Хочуть подякувати і наші глядачі. Доброго дня. Доброго дня. Представтесь, будь ласка. Василь. Дуже приємно. Маєте запитання до гостей? Ну, таке побажання я не маю, але хочу за чарівні такі голоса, за такі, що такий гарний спів. І хочу щастя побажати, щастя, здоров'я і все найкраще у творчості. І хочу вам спитати, знаєте, таке болюче питання, знаєте, ну, зараз є якась війна, чи їздите ви в АТО, розумієте, бо то всі люди переживають. Щиро дякую за таке актуальне запитання, хочу подарувати вам диск етногурту Cherry Band. Послухайте, дякую. Чи ви приймаєте, берете зараз участь активну? Чи концертуєте, можливо, допомагаєте бійцям, якимось чином долучаєтесь до благодійних концертів? У нас був благодійний концерт ще перед АТО, ще до тих всіх подій, що почалися на Сході. Ну, це просто збирали кошти на пораненим на Майдані. Були у нас такі концерти. А от зараз? А от зараз нещодавно ми їздили в Київ, нас там ніби попросили якби допомогти, і звичайно ми не відмовили. Ми співали в Верховній Раді. Ніби ми хотіли якби назбирати коштів для атівців, і тому ніби якби співали там, кобзарювали. Тобто це був цілий фестиваль насправді в Києві Покрови. Це музей Гончара організовував, власне. І зрештою, я кажу, це ніби кобзарсько-лірницький фестиваль, але вже так з ярком вийшло. Насправді, такі пісні, як ви виконуєте, мені здається, зараз потрібні нашим бійцям, як ніколи, бо в них якраз закладена та енергетика, та коріння наших пращурів, з якими, в принципі, потрібно тримати зв'язок, який дає їм тієї сили і наснаги. Бо все ж таки популярна пісня – це популярна, але народна – це все-таки душа народу. До речі, ви звучали просто так класно, справді фантастично зілялися. От кажеш, що там на вулиці зустріли ще десь. А чи були випадки, коли доєдналися там учасники, не звучали і сказали вибач, але ні? Тут якби ніхто нікого ні до чого не змушує. Якби ситуація відкрита, хто хоче приєднується, хто не хоче від'єднується. То, якби. Ну, а скільки учасників починали, як так розрослись до теперішнього складу? Я кажу, переважно це отак було по двоє, а потім якийсь момент так от нас склалося, що стільки людей зібралося. По-моєму, це навпаки дуже круто, дуже гарно, коли стільки людей співає. А щодо репертуару, як формували і скільки загалом пісень, які це композиції? От ми з Ярославом недавно їздили в Польщу, співали. Ми співали нон-стопом таким пісня за піснею, без повторів, десь годин 5. Нічого собі. І плюс ще кобза, з якою я так на годинки три можу сісти також. Ну, давай, присідай, презентуй нам. Розкажи взагалі про кобзу, що тебе пов'язує з цим інструментом, як почалось? Взагалі мені цю кобзу подарували Роман, один такий львівських чоловік є. Почали її робити в Києві, завершив Роман, майстер, який мені зрештою і подарував її. І подарував він мені десь років 10 тому назад. І, ну, я перше грав на всіх інструментах, які мені там в руки давали. Я отримав кобзу і зрозумів, що все. Це твій основний інструмент, так? Якби зосередився на ньому, все решта відразу так на задній план відійшло. А як вчився на ній грати? Це досить складний. Я досі вчуся, насправді це такий процес, що. Ну, так само, зрештою, як і спів багатоголосий, це, ну, процес такий
Вік живі, вік учись. Ну, насправді тебе можна часто побачити, помітити на львівських вулицях. Ти граєш, співаєш. Подаруй, можливо, щось із того, що ти виконуєш і що найбільше сприймається людьми, які приїжджають до нашого міста. Людьми, я знаю, що там більше сприймається. Чи то, що тобі найбільше до душі? Мені найбільше, я просто завжди, знаєте, це таке, от останню пісню, яку вивчив, завжди здається, що це о, оце вже така квінтесенція. Потім знаходяться якісь нові пісні, розумієш, о, ні, це таки квінтесенція, це вже така сама красота. Що нам подаруєш? Але остання пісня – це «Духовний кант» Дмитрія Туптала, кінець 17-го, початок 18-го століття. «Духовний кант». Ці от пісні духовні, саме я говорю про духовні канти, принаймні оцей кант, я його взяв зі збірника кантів різних авторів, і вони там розписані на три голоси, тобто без інструментів. Я цих три голоси відповідно взяв і поклав в кобзу, так би мовити. Це, знаєш, незвичайна інтерпретація, правда. І не дивлячись на 4 століття, що минуло, звучить дуже-дуже по-сучасному і хочеться слухати. Це найголовніше. Тобто ти сам виписуєш канти і виписуєш мелодію. Мелодія записана. Всі три голоси записані, дуже гарні голоси, різні. І кажу, просто ті всі три партії вклав сюди в кобзу. Трохи з тим на початках мучився, але потім зрозумів, по якій системі це можна
кобзу вмістити. Ти можеш і випустити власний збірник, зрештою, вже для тих, хто зрештою, на кобзі вже, грає. Так, є вже так, є, так. Є він, так, існує. Зараз про нього поговоримо. Є в нас телефонний дзвіночок. Доброго дня. Добрий день. Добрий день. Представтесь, будь ласка. Мене звати Марія. Дуже приємно. Я хочу подякувати хлопцям за таку гарну, душевну музику. Хочу побажати їм мирного неба, творчого натхнення, великих творчих успіхів у праці, ті невеликі їхні. І хочу запитати, де, звідки вони беруть свій репертуар? Чи в них тільки українські народні пісні, чи вони і самі пишуть якісь свої композиції? Щиро дякую за запитання. Хочу вам подарувати такий гарний диск гурту «Провайдер» молодого колективу, аби ви познайомились. Дякую. Звідки ми беремо пісні? Так, звідки ви берете, черпаєте матеріал для своїх? Ну от даний кант, кажу, це є цілий збірник, тобто доступ до цього збірника відкритий, це не якісь закриті фонди, там, це бібліотеці, якби. Тобто як маєш бажання, підеш, знайдеш те, що тобі потрібно. Так, звичайно. Багато чого із хлопцями беремо з книжок, багато чого беремо з записів, з фольклорних записів, якихось гуртів, з там всілякі експедиції в села, коли приїжджають, записують пісні. З таких записів також багато. А з вашого колективу хтось їздив в експедицію? Ніхто не їздив. Насправді вже стільки людей їздило в ті фольклорні експедиції, що тільки бери і розбирай. А от ти сказав, що є власний твій збірник. Він вже вийшов? Так, такий перший пробний. Це саме з кобзою, саме духовні пісні. Бо в мене ще є багато пісень таких просто, що коли просто народні. Я собі там фантазував. А цей от збірник, що зараз вийшов з кобзою, то. Це я старався тут такі традиційні пісні вкласти. То саме традиційні кобзарські пісні. Це духовні пісні, дума там є, одна єдина поки що, яку я знаю. А де можна його знайти? Тобто, якщо когось зацікавило, грає на кобзі, хотів би виконати цю композицію, де може ноти знайти, партитури? Ну, кажу, не до всього є нота, до чогось є нота, до чогось немає. Щось до кобзи я приймав від інших кобзарів, від інших співаків. Дуже по-різному все. Власне, хлопці, аби не сумували, чому Маклухо Маклай? Хто вибрав назву? Хто так назвав? Це ми всі вибирали. У нас був збір колективу, ми сіли і довго думали, як ми будемо називатися, і зрештою вирішили. Олесь нам розкаже зараз, як це все сталося. Ну, тут, напевно, що та моя половина гурту, так, то, що у нас в репертуарі присутні пісні, ці шанти, ми пробуємо їх освоювати. Є, так би, напрацювання ті, що вже були ще до нашої зустрічі, так би, ми їх переспівуємо і стараємося, так, як казав, що знайти щось наше, теж подібне до шант. Є товариш, який нам допомагає з перекладами цих французьких, англійських, фламандських шант, пише, так би, тексти, ми зберігаємо мелодію. Отак воно в репертуарі нас з'являється. І крім того, він продукує свої вірші. Це Євген Дуля, це його звичайне прізвище, таке псевдо. От він з тим так би нам допомагає. А з чого назвалися саме власне Миклухо Маклай? Що треба власне відновлювати нашу ту історичну пам'ять, що це дуже відомий чоловік був свого часу і залишається до сих пір, тільки всі його приписують до Московії, що це їхній. А це чоловік з нашого козацького давнього роду. Тому це треба відновлювати, поширювати, пропагувати, що маємо чим пишатися і до чого, як то кажуть, прагнути. Це і правда. І популяризувати зараз найголовніше, мені здається. Він ще був той волоцюга, розумієте, світами. Тому мандрівник на човнах по воді. Тому я думаю, що якраз дуже пасує, що морська тематика, яка в нас присутня в колективі, то Миклухо Маклай. Два в одному, що і популяризуємо. І... Насправді Олесь спровокував нові пошуки, бо завжди співали ті шанти, ну і моряцькі пісні. Ну, мені якось, ну, моряцькі та співаємо собі, та нічого проти якби немає. Але потім почав задумуватися, але ж в нас теж є море, теж ходили в Туреччину, козаки плавали там. У нас же ж теж має щось бути пов'язане з моряцькими цими походами. І почали копати, що ж. І почали шукати щось пов'язане з морем, поки що мало що ми знайшли. Ну, ясно, що це можна до чорноморців прив'язатися якось, до їхніх пісень, але це переважно в ті чорноморські пісні, це переважно вже співають люди з Кубані. Ну, це українці, ясна річ, це українські пісні. І вони з морем так дуже відносно пов'язані. Є в нас телефонний дзвіночок. Доброго дня.
Добрий день. Доброго дня. Представтесь, будь ласка. Це Любомир Львів. Хочу привітати усіх українців, львів'ян з успішним проведенням виборів. Я також хотів би запитати хлопців, чи вони, можливо, будуть брати участь у цьому анонсованні битва талантів чи битва титанів, якщо не помиляюся. Звичайно, дуже було приємно, якщо б можна було взяти участь, подивитись на це дійсно талант-шоу. Я вам дарую ці два квиточки. 29 жовтня зможете відвідати. Насправді участь хлопці не беруть, але вони сьогодні в нас в програмі мають можливість і обов'язково для вас щось заспівають. Дуже дякую вам. Що подаруємо нашому гості? Що заспіваєте? Ну, вже раз про шанту почали говорити, може якусь шанту, шанту заспіваємо. Можна і шанту, звичайно. Як час називається? Так, Джон Канака, це вона в репертуарі, це пісня багатьох колективів у світі, так, і пісня Drunken Sailor, Джон Канака, дуже багато хто її переспівує. Ну і ми теж, як то кажуть, взяли, написали свій текст, так якби, мелодія збереглася, то можемо вам її представити. Вона, звичайно, весела, як на цей час, але... Збудрити. Так, люди, але патріотична. Це найголовніше. Піднімає бойовий дух. Так. Я чув, що наш старий казав, Джон Канака накачула, гей. Нині, щоб ніхто не працював, Джон Канака накачула, гей. Чула, гей, чула, гей. Джон Канака накачула, гей. Чула, гей, чула, гей. Джон Канака накачула, гей. Сьогодні свято і ми п'єм, Джон Канака накачула, гей. Аж завтра до роботи йдем, Джон Канака накачула, гей. Чула, гей, чула, гей. Джон Канака накачула, гей. Чула, гей, чула, гей. Джон Канака накачула, гей. Ми завтра йдемо на мис горн, Джон Канака накачула, гей. І буде сонце в нас і шторм, Джон Канака накачула, гей. Чула, гей, чула, гей. Джон Канака накачула, гей. Чула, гей, чула, гей. Джон Канака накачула, гей. Дніпро минуле вже й Босфор, Джон Канака накачула, гей. Хоча пропили ми мотор, Джон Канака накачула, гей. Чула, гей, чула, гей. Джон Канака накачула, гей. Чула, гей, чула, гей. Джон Канака накачула, гей. Ми всі зі Львова як єден, Джон Канака накачула, гей. Через Атлантику ми йдем, Джон Канака накачула, гей. Чула, гей, чула, гей. Джон Канака накачула, гей. Чула, гей, чула, гей. Джон Канака накачула, гей. Старий на скелю показав, Джон Канака накачула, гей. І мисом Горн її назвав, Джон Канака накачула, гей. Чула, гей, чула, гей. Джон Канака накачула, гей. Чула, гей, чула, гей. Джон Канака накачула, гей. Я чув, що наш старий казав. Клас, щиро вам дякую за такий гарний настрій. До речі, хотіла запитати, де проводите репетиції? А то коли десь збоку, то буде тільки чути от ваші вигуки. В підвальчику волися. Кому не заважає. Тобто на сусіди нічого не мають проти, не чують, так? Буває по-різному. Звичайно, так. Так, коли в театрі збираємося, так, ну, це насправді місце не має значення, може бути, де. Можемо на вулиці спати. Якщо чую, то дякую на другий день, що хлопці. Це найголовніше, що дякують. Є в нас телефонний дзвіночок. Доброго дня. Доброго дня. Представтесь, будь ласка. Олександра. Дуже приємно. Я хочу привітати наших шановних гостей. Дуже мені подобається їхній виступ. Першу пісню я чула дуже гарно.
гра на кобзі прекрасна. І зараз ви так гарно співаєте, настільки ваш спів мені подобається, прошу сказати. А як ви відпочиваєтесь? Разом все окремо. Дякую. Щиро дякуємо за таке провокативне запитання. Дарую вам диск етногурту Cherry Band. Зізнавайтеся. Ми якраз відпочиваємо, коли репетуємо. Відпочиваємо від дітей, від жінок. У вас, напевно, ще є в кожного ще робота, окрім колективу, так? Це для вас така віддушина? Так. Ну, виходить, що так, так. Це хобі, по суті. Різношерство у вас таке. Ну, от якщо, до прикладу, знайдеться продюсер, який захоче вас там продюсувати, чи готові ви залишити свої роботи і тільки присвятити себе колективу? Ну, я думаю, що... Так всі задумалися. Ми не будемо себе так позиціонувати, як якесь таке комерційне дійство. Просто собі співаємо. Насправді, я взагалі був проти того, щоб ми якось придумували собі назву якусь, придумували, що ми гурт. Просто собі співаємо, ти на тому кінець. Я колись в селах співала. Собі збиралися люди та й співали. Ніхто ніяким там не заморочувався гуртами чи ще якоюсь бідою. Ну, все-таки так би є можливості приймати і запрошували на фестивалі «Хто ж Польщу», де не дуже часто відбуваються ці мариністські фестивалі, де збираються такі шантимени, яхтсмени, співають, спілкуються, мандрують разом. То відповідно, що ми мусили би себе якось там представити колектив. Це що така змусила формальність, яку треба було зробити. Ні, ми ще туди, на жаль, не потрапили. Поки що всі разом. Всі разом не попадали, але з Ярославом ми вже їздили неодноразово, з Кобзою туди їжджу. До Польщі? А це були якісь певні концерти, чи ви просто для себе? Концерти, просто на вулиці співали. А що за концерти? Це приватне таке запрошення було, людині сподобалося, давним-давно ми познайомилися у Львові з поляком одним, Яном Павліцьким, і йому дуже сподобалось, каже, приїжджайте, заспівайте нам щось. Я знаю, що ваш колектив любить співати на вулицях, тобто, але якщо є зали і вулиця, чому надаєте більший пріоритет? Де для вас? Ну, для мене особисто, принаймні, немає різниці, тобто, чи це мікрофони, сцена, чи це просто сцена без мікрофонів, чи це просто на вулиці, я якби стараюсь не робити. У нас немає такого, щоб справді десь так розвитку такого комерційного. Збираємося суто для задоволення, щоб ті пісні не вмирали. Принаймні наші українські, бо вже думаю, що не один знає, що прийдеш на весілля навіть наші. Деколи нема з ким навіть вже і заспівати самих таких простих пісень, крім там самих таких відомих. Ну, але окрім того, аби люди знали, потрібно не тільки самим виконувати і мати якийсь матеріал на CD, відеоносіях, аби можна це було послухати десь. Чи ви маєте вже власний диск? Чи працюєте, можливо, зараз? Саме от наш Маклаївський диск, от плануємо, ну, це все поки що в планах, але я маю надію, що принаймні перший етап з Ярославом він скоро має статися, це ми плануємо записати диск просто вдвох. Пісні, які от звучать найкраще вдвох. На два голоси. Є пісні, які звучать найкраще на три голоси. А якісь пісні, які звучать найкраще взагалі так от. Тобто це може бути такий співати. Мікс і дуети, і тріо, і взагалі ансамблем. Та навіть і одноголосі пісні дуже багато є цікавих пісень, зразків. Ну, а як матеріал ви обирали, власне? Чим керувалися? Бо їх дуже багато у вас є, якщо там три години без перестанку співати, це величезна кількість. Ну, матеріал насправді дуже різний. Із центральної, східної, західної України грузинські пісні, корсиканські пробували розбирати. Тобто ми так теж стараємося не обмежувати. Бо... Насправді, чим більше в нас багаж буде, мені так здається, тим краще. А чи є в планах додавати музичні інструменти? Чи ви суто вокал? Ну, в планах може бути дуже багато чого. В планах насправді я взагалі мав всілякі різні думки про те, щоб робити і співи, і танці, і інструментальна музика, і коні, і шаблі. І... Але це все плани. Шоу-балет. Що подаруєте нам ще? Давайте ми з Ярославом, може, заспіваємо. Та щось вдох. Давай. Давайте. Олесь запропонував Качану, але може, як планували. У нас тут імпровізація невеличка. Так, як буде називатись пісенька ваша? Це давай вже то, як планували. Ну, давай. Кущ калини. Кущ калини процвітає. Хазвітє.
синє море, гей поглядай, а синє море за існуєте 2 роки. Цікаво, на які заходи потрапляли, де брали участь, якого це були спрямування заходи? Був захід такий, як «Ніч музеїв», здається, так? Так, так, так. У Львові. І ми, от там, де ми всі гуртом виступали. Був захід… «Кілька благодійних». А, ні, я маю на увазі оцей… А, вуличних музикантів, фестиваль вуличних музикантів. Вуличної музики, так, влітку, так, що було? Так, так, так. Але здається, цього року ні, але минулого, минулого року. Року, правда. І День музики у Львові, ніби, так, цього, так, правильно? Року. Свято, ну, так, це коли збирається багато-багато музикантів, і чомусь Львів гуде, можна так сказати. Так, так, так. Було багато ще благодійних концертів, в якійсь лікарні, пам'ятаємо, виступали. Чорнобильській лікарні були. Напевно, публіка по-різному сприймає музику, чи все ж таки одинаково? По-різному, ясна річ, по-різному. Кожен по-своєму. Поділися, як, де. І зрештою, за кордоном як сприймають, чи так, як в Україні? А, ну я от за кордоном можу розказати таку історію, от коли ми з Ярославом їздили в Польщу, коли от цей поляк Ян Павліцький запрошував. Насправді я досі не розумію, чого ми туди поїхали. Ну, потрібні ми були хіба тому Яну Павліцькому, який нас запросив насправді. Бо всі решта… Не розуміли тому, так? Не то, що не розуміли. Ну, так як нам потім оповідав Ян, що це насправді були такі… Чи люди… Як це? Слово забуло. Які нас приймають, чи просто не знають, для них не знайома ця музика? Ну, це якісь високопосадовці були, одним словом. І чиновники якісь, напевно, так. І якби, ну це, ну так само, як і наші чиновники, зрештою. Вони до цього дуже, коли ми в Верховній Раді співали, то якби там ніхто, крім журналістів, нас ніхто не слухав. І то саме було і в Польщі, можна сказати. І, але принаймні, коли ми в Україні співаємо, ми знаємо, що ми в себе вдома, і ми для себе, для своїх людей це робимо. А в Польщу приїхали, якби, кажу, ну я там почував себе абсолютно не в своїй тарілці. Це перший раз таке було, що от, бо коли на вулиці співаєш, це якось ще по одному, а коли так от приїжджаєш до конкретних людей, якби, ну, дуже якось некомфортно було. Насправді, вас побачити у Львові часто можна на вулицях, і це є не декілька людей слухають, а там уже сотні до 200 збирається. Чому ж? Ну, проходить людей багато. Хто там почує, не почує, послухає, не послухає, це вже. Ну, тим більше, що вуличками Львова гуляють дуже багато не тільки українців, а людей з-за кордону, можливо, залишали відгуки, до вас підходили? Дуже багато підходили, дуже часто, ніби запрошували до себе, цікавилися, де ми це беремо, так само ніби запитувались. І дуже хотілося якось долучитися. Завжди питають про диск, хочуть диск. От. Але поки що, якщо, ну, поки що нема в нас його, але буде. Тому ми зможемо потім навіть, ну, якби, дарувати, продавати і так далі. Тобто буде. Раз співала на Вірменській вулиці. Що ми це називаємо? На День Вірменської вулиці. Ні, це не на день. Тут, ну, це також фестиваль був, але коли ми просто вдвох співали.
і співали. Поляки підійшли. Українські поляки. З Перемишля. Ми щось співали таке дуже популярне. Гайбула. Ні, не гайбула. Під копитом камінь свиснув. Ой, полечко поле. Ну, одним словом, ми співали щось таке досить популярне. Вони до нас долучилися, ми такі, о, нас більше стало. Ми такі одразу йшли, стали в коло посеред вулиці. І всі разом десь людей так шестеро. Так от навіть не знаємо, де воно не познайомилося. Але, але вже співаємо. Але що найцікавіше, що вони також, що вони молоді ніби. Тобто це були не якісь старші, які знають ці пісні, а от молоді люди, які також якби цікавляться, де вони це почули, невідомо, але ніби було дуже нас це здивувало. Дуже приємно просто, коли от людину ще не знаєш, а вже можеш з нею співати. Це, насправді спів – це ще крутіше, ніж Фейсбук. Найкраще знайомство, спілкування, мережа нова. Є в нас телефонний дзвіночок. Доброго дня. Доброго дня. Представтесь, будь ласка. Я пані Ірина. Дуже приємно. Я пенсіонерка, але я дуже вражена піснями цих хлопців. Мене ще вражає їхня доброта. Коли дивишся на їхні очі, на їхні слова такі щирі, відверті, то думаєш, щасливі, що такі люди є. І нехай вони не переживають, що вони були в Польщі і їх не слухали. Адже ті люди, які мають гроші і набиті кишені грошами, вони не хочуть слухати таких пісень, як ви співаєте. Такі пісні, як ви, це сприймають наші щирі українці, які люблять свою землю, свій народ, своїх дітей. І я хочу вам побажати міцного здоров'я. Хочу, щоб у вас все вдалося, щоб у вас в сім'ях було гаразд. І частіше виступайте, тому що ваші слова доходять до всіх, і до молодих, і до таких пенсіонерів, як я. Щиро вдячна вам. Знаєте, насправді хочеться сказати слава Україні після таких слів. І хочу подарувати вам абонемент у фітнес-клуб Юніті. Ну, після таких слів гріх не заспівати. Ну, насправді нас пані Ірина, так? Люба. Пані Люба казала, що Польщі не слухають. В Польщі також слухають. Дуже багато людей дійсно і слухають, і дякують. Дуже подобається. Ну, це люди в селі різні. І в Польщі, і в Україні. Як би кази свої розказували. Для підтвердження того, що колектив «Кланг» з Жешова, то вони, коли приїжджали вже і другий раз ми з ними співали, це були польські скаути, які мають свою домівку тут у Львові, то вони теж мають в репертуарі і «Ой, горілка біла-біла» співають українською мовою. І люди. Ще там пару пісень українських в своєму репертуарі. Тому що українські пісні, вони душевні, і тому зрозуміло, чому їх беруть в репертуар, зрештою. Є в нас телефонний дзвіночок. Доброго дня. Доброго дня. Представтесь, будь ласка. Це Василь знову. Дуже приємно. Скажіть, будь ласка, хотів до тих хлопців спитати, чи є в репертуарі пісні про Шевченка? І мені подобається одна пісня така, розумієте, взагалі, чи маєте про Шевченка пісні якісь? Дуже дякую за запитання, дарую вам диски етногурту «Черрі Бенд». Може заспіваю щось Шевченка. Маєте про репертуарі? Насправді, розкажу таку історію. Знайшов я колись пісню кубанську. Гарно, багато голосу, ну, нібито народну, так? І чисто випадково якось переглядав Кобзар і натикаюсь на слова з цієї пісні. Відразу виникло питання, так, чи то Шевченко з народу переписав, чи це народ Шевченка взяв. От на Покрову в Києві, коли спілкувалася там з людьми, то зрозумів, що насправді чорноморці дуже любили Шевченка співати. Не просто читати, розказувати, а співати. І от одна з таких от пісень можемо заспівати. Прошу. Легко. Вийшла хмара з лимана, та друга із поля за. Журилась, заплакала, як мала.
ніхто ж її, ой, не рятує, козаче. Гине слава козацькая, гине все на світі, виростають, ой, не хрещені козацькі. Чані кохаються без попа ховають за продана жидам віра в церкву не пускають за козачество, червоні жупани, де поділась доля воля бунчуки гетьмани, де Чуки гетьмани, в чистім полі край дороги могила чорніє, де кров текла козацькая, трава дякую вам. Де найближчим часом у Львові вас можна почути? Чи, можливо, ви маєте в соцмережах свої сторінки, аби пильнували за анонсами? Як людям дізнаватися? У Фейсбуці є наша сторінка, так і називається латинкою «Муклуху Маклай». І там ви анонсуєте, так, де ви? Так, звичайно. І що ви? Є нас телефонний запис дзвіночок. Наш. Доброго дня. Доброго дня. Представтесь, будь ласка. Такі прекрасні співаки, такі прекрасні артисти. Перш за все хочу вам подякувати за таку прекрасну назву вашого гурту. Вона мені дуже сподобалась, тому що це відновлення, як ви сказали, дійсно нашої історичної пам'яті. Зате хочу вам ще подякувати, що ви звернулися до нашої української феноменальної фольклорної скарбниці. Так вже набридли оті, ота попса, ота два слова і три ноти. А ви просто, розумієте, торкаєтеся таких найтонших людських струн. І тільки ті люди, які мають душу, вони дійсно можуть і сприймати ваш спів. І я думаю, що Господь вам за це дасть велику винагороду. Я вам бажаю, хлопці, доброго здоров'я, великих творчих успіхів, наснаги до вашої роботи і Божого благословення. Дякую. Дякую. Хочу подарувати вам абонемент у фітнес-клуб «Юніті». І все ж таки, найближчим часом щось плануєте? Якийсь концерт, чи, можливо, в межах якогось благодійної акції? Як запросять, як якась акція буде. Тобто пильнувати за анонсами і там обов'язково? На вулиці ще будемо, може, колядувати. А колядувати – це вже в грудні, напевно. Так що до коляди трохи є часу. Наша програма дуже швидко пробігає разом з вами, вашій компанії. Давайте ще на завершення подаруємо нашим телеглядачам, радіослухачам композиції. Що це буде? Хай напливав. Можливо, дві заспівають.
Давайте спробуємо одну, а там побачимо, як піде. Чи встигнемо, чи не встигнемо. Якщо на завершення, то хмаро. Ой, напливала, та й чорна хмара, стала дощ накрапать. Ой, там збиралась бідна голота до корчми гулять. Ой, там збиралась бідна голота до корчми гулять. Пили горілку, пили наливку, ще мед будем пить. Сміятися, того будем бить. А хто ж нас, браття, буде сміятися, того будем бить. Сидить дука, як зла гадюка, насміхається. Ой, за що, бідна голота напивається. За що бідна голота напивається. Вона не вкрала, загорювала, та й загуляла. Вона не вкрала, загорювала, та й загуляла. Вона не вкрала, загорювала, та й загуляла. Взяли дуку, за чуб, за руку, третій в шию б'є. Ой, не йди туди, вража паскуда, де голода п'є. Ой, не йди туди, вража паскуда, де голода п'є. Слава козача, доля собача, гидає щенка. Нехай спізнає бісова сила шаблю козака. Нехай спізнає бісова сила шаблю козака. Поможи Боже, даруй удачу, поможи в бою, щоб не покласти в дальній дорозі голову свою. Напливала, та й чорна хмара, стала дощ накрапать. Благослови нас, пане отаман, попить погулять. Благослови нас, пане отаман, попить погулять. На зло всім ворогам. Слава Україні! Слава. І все ж таки, у Львові, якщо це буде на вулиці, чи є у вас певне місце, де вас можна послухати? Чи де вас по-різному? Там будемо співати. Ну, а зазвичай, можливо, вже щось є за 2 роки, десь улюблене місце, де найкомфортніше, чи байдуже музиканти? Це в різний час по-різному. Тобто на ці вихідні от плануєте десь грати, співати? Ні. Чи у вас ще поки що ні, так? Та, напевно, що ні, хіба може. Ми ще надто любительські гурти. А скільки ви от, де репетиції проводите? Чи може хтось прийти, послухати чи з вами поспівати? Звичайно, що можна. Є адреса, можете сказати. Чи як вас знайти? Чи все ж таки через соцмережі? Через Фейсбук шукайте нас і питайте. Також можна. Ще щиро дякую, що ви завітали, що презентували свою творчість, за те, що бережете українську пісню, українські традиції, підтримуєте їх. І бажаю, щоб з'являлися нові достойні пісні, які продовжать українські народні пісні. Аби ваші пісні теж ставали народними, аби їх переспівували. Щиро